Привіт! Мене звати Марина Шакоцько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні ми з Тарасиком будемо розповідати вам, які процедури маніпуляцій не варто робити з новонародженими дітьми. Якщо ви ще не підписані на наш канал, скоріше виправляйте цю помилку. Тут багато інформації цікавої для тих, хто вже є батьками, для майбутніх батьків, про здоров'я дітей, дорослих, тому ж не пропускайте цікаві і корисні випуски. Як лікар-неонатолог я часто консультую батьків новонароджених дітей і новонароджених дітей, і у мене є свій топ питань від батьків. І є питання, які звучать приблизно так. А чи правда, що потрібно робити тето? А чи правда, що ось це потрібно робити? Зараз якраз про оце тето і оце ми і будемо говорити. Протягом певного часу були такі установки, що треба робити з новонародженою дитиною. І по мірі розвитку науки, медичної науки, медицини, педіатрії і неонатології, багато постулатів було переглянуто і багато підходів по догляду за новонародженою дитиною були змінені. Але наразі ще є покоління, які використовували ті чи інші методики в догляді за дитиною. Іначе було все добре, воно виховували своїх дітей, це діти вже народили своїх дітей. І так, з уст в уста, від покоління до покоління, таким сарафанним радіо передаються певні поради. І батьки вже десь чули, що, можливо, так не потрібно. Але в них немає впевненості, тому що мало де написано, що так не потрібно. До речі, мало де написано, що так потрібно, але у батьків є сумніви. Тому сьогодні я підібрала 5 топових маніпуляцій, які не потрібно робити з дитиною, але запит щодо цих маніпуляцій досить популярний. Перше, про що дуже часто питають батьки в консультаціях, мабуть, на кожній консультації питають, чи потрібно носити дитину стовпчиком після годування. Часто чую такі історії, що батьки прям трішки скаржаться. От погодували дитину, дитина на грудному вигодовуванні, тривалий час була на грудях, ось наче вже вона заснула, і тут же треба її поставити стовпчиком, щоб у неї відійшло повітря. І коли батьки починають укладати дитину у себе на плечі стовпчиком, дитина прокидається, і історія з годуванням, з заспокоєнням дитини повертається знову. Тому у батьків запит, чи варто дійсно тримати дитину стовпчиком? Відповідь однозначна – ні, не варто. Відходження повітря у дитини станеться і так самостійно. Чи будете ви її тримати стовпчиком, чи не будете? Чи потрібно тримати для того, щоб не було зригування? Так, в певних ситуаціях тримання стовпчиком може попередити зригування, але не завжди. Батьки самі підтверджують ту ситуацію, що іноді вони тримають дитину стовпчиком, відрижка, як вони кажуть, не відходить, повітрячка не відходить, дитина все одно може зригнути. А іноді вони не тримають дитину стовпчиком і дитина не зригує. Немає прямого взаємозв'язку між тим тримати дитину стовпчиком і зригування у дитини. Нагадаю, що зригування – це звичайний нормальний фізіологічний процес у дитини, який регулює кількість того, скільки дитина з'їла. Про це у нас є великий випуск на нашому каналі. Тому, хто ще не підписаний, підписуйтесь, знаходьте випуски, переглядайте, там багато корисного. Абсолютно нормальним є те, що дитина зригує, якщо це не після кожного годування і невеликими об'ємами. Тому боятися цих зригувань абсолютно не варто. Але варто створити безпечні умови для дитини, якщо у дитини відбудеться зригування під час сну, щоб цей вміст не потрапив в дихальні шляхи. Отже, потреби носити дитину стовпчиком, якщо після годування вона заснула, немає. І це стосується як грудного вигодовування, так і дітей, які отримують молочну формулу. Другий, мабуть, по популярності запит, з яким звертаються батьки, як виробити режим дня дитини. І чи потрібний режим новонародженому малюку? В різних випусках, присвячених різним темам, я неодноразово казала, що режим дитині не потрібний. Цей запит, до речі, часто звучить від батьків, які тільки планують і готуються до народження дитини. Тому що ті, у кого вже є малюки, можуть зрозуміти, що вибудувати режим новонародженої дитині вкрай складно. Якщо дитина хоче спати, то змусити її бути бадьорою, в періоді першого місяця життя фактично неможливо. Дитина буде протестувати, плакати. Ніяких позитивних змін така вибудова режиму не принесе. Тому дуже закликаю батьків не намагатися вибудувати режим дня для дитини новонародженої.
Малюк, скажу вам по секрету, не має розуміння, коли є день, коли ніч, тому що у новонародженої дитини немає власного мелатоніну. І тому дитина спить тоді, коли вона хоче спати, і є бадьорою тоді, коли вона хоче бути бадьорою. І так буде продовжуватися, ну, перший місяць життя – це так, з високою мірою вірогідності, і в подальшому плюс-мінус до 3 місяців. Близько 3 місяців у дитини вже починає вибудовуватися свій власний режим. Вона сама підкаже батькам, коли їй спати, коли їй гуляти, скільки снів для дитини потрібно, скільки тривалість цих снів має бути. Якщо дитина нормально росте і розвивається, значить їй так підходить і це її режим. Отже, вибудовувати режим малюку не варто. Третій по популярності запит торкається батьків хлопчиків, коли питання заходить до гігієни статевих органів. Тут є 2 групи. Батьки дівчат хвилюються за одне, батьки хлопчиків хвилюються за інше. Батьки дівчат не знають, як підмивати дівчинку правильно, багато поглядів, чи так підмивати. А от у батьків хлопчиків є питання стосовно інтимної зони, стосовно пенісу дитини, чи потрібно з ним щось робити і якось по-особливому доглядати. Також на цю тему ми неодноразово говорили, але оскільки зараз у нас тема про те, що не варто робити, і це зібрано в одному випуску, то не сказати про це я не можу. Не варто чіпати статеві органи хлопчика в якомусь особливому догляді. Це абсолютно не потрібно. Природа дуже розумна. Вона створює все так, щоб у дитини було якнайменше ризиків для розвитку певних станів, які можуть загрожувати здоров'ю і життю дитини. У дітей є явище фізіологічного фімозу. Це коли крайня плоть на пенісі повністю закриває голівку статевого члена. Це не просто так, тому що в певному періоді життя, починається десь близько 6 місяців, у дитини з'явиться дуже високе зацікавлення до своїх статевих органів. Тому що дитина буде пізнавати своє тіло, і для неї пеніс є такою самою частиною тіла, як і палець на нозі, як колінце, як вухо. Тому дитина дуже активно буде себе вивчати і торкатися своїх частин тіла. І є ризик інфікування висхідним шляхом і виникнення інфекції сечостатевих шляхів. Тому природа заховала голівку статевого члена для того, щоб цього не відбувалося. І намагатися як раніше щось з цим пенісом робити, якось відкривати голівку, абсолютно не варто, це лише може нашкодити. Тому що при примусовому відтягуванні крайньої плоті під нею утворюються маленькі тріщини, на місці яких можуть утворюватися спайки. І тоді в той період, коли явище фімозу мають пройти, коли голівка статевого члена має самостійно відкритись, в цей період з цього не станеться, оскільки батьки дуже активно проводили гігієну, намагались відтягнути цю крайню плоть. В моїй практиці, на жаль, трапляються випадки, коли, особливо під час купання, батьки вже частково відкриту голівку хочуть покраще помити, це вже в більш старшому віці, десь в віці дітей 1 року, і різким рухом можуть призводити до явища гострого фімозу. Коли крайня плоть насильно відтягується і спазмується. І таким чином відбувається порушення кровообігу в голівці статевого члену і явища гострого фімозу. Це ситуація, яка потребує негайної консультації хірурга і втручання хірургічного. Можливо, медикаментозно це зняти, якщо не допомагає, то навіть до хірургічного втручання. Отже, не раджу проводити маніпуляції із статевими органами у хлопчика. Все залишаємо так, як створила природа. В певні періоди явища фімозу пройдуть самостійно. Якщо цього не відбудеться, лікар-педіатр або уролог, або хірург дадуть поради, як зробити так, щоб явища фімозу пройшли. Але це ні в якому разі не будуть ті маніпуляції з відтягування крайньої плоті. Вони можуть лише нашкодити. Наступний по популярності запит від батьків, чи потрібно це робити, чи не потрібно, це запит стосовно профілактичного масажу. Коли ми говоримо про профілактичний масаж, ми маємо розуміти, що ми щось маємо профілактувати.
Кожна дитина розвивається в своєму темпі і так, як вона має розвиватися, якщо ми говоримо про здорову дитину. Діти мають свій темперамент від народження. Одні діти більш швидкі в своєму розвитку, інші діти більш повільні. Є досить великі віхи в формуванні тих чи інших навиків у дитини. І тому кожна дитина має право на свій індивідуальний розвиток, почати перевертатись тоді, коли вона це може, сідати тоді, коли їй це вже вдається, і ходити тоді, коли вона відчуває впевненість. Батьки намагаються прискорити цей процес, чомусь їм вважається, що це буде корисним для дитини. І профілактичні масажі, навіть в своїй назві, трішки дивні, тому що що ми профілактуємо? Здоровий розвиток дитини. Дитина і так розвивається добре, вона і так є здоровою, то що ж ми профілактуємо масажами? Найкращим масажем для дитини новонародженої є обійми, поцілунки, носіння на ручках, багато контакту із близькою людиною. Не з чужою, яка прийшла по годиннику і буде робити масаж 40 хвилин, бо ну так потрібно, бо за цей час проплачено і ось це потрібно робити. А найкращий масаж від батьків. Є звичайна ситуація, коли масаж може бути показаний. Це є лікувальний масаж, можливо, певна реабілітація. Я ні в якому разі не кажу, що ніколи і нікому не варто робити масажі, але треба розуміти, що це не є обов'язковою процедурою. Тому що в голові багатьох батьків складається враження, що от масаж – це просто must-have. Це те, що обов'язково потрібно зробити дитині. Не зробили масаж, значить ви погані батьки. Це точно не так. Масажі, ті, які можуть робити батьки в домашніх умовах, є оптимальними. Якщо є показання до лікувального масажу, це зовсім інша справа. Зараз почую аргументи, ну а хіба можна нашкодити масажем? Ну що тут такого поганого, що вже там не можна зробити дитині масаж? Можна, якщо дитина нормально переносить масаж, якщо їй подобається, що приходить до неї чужа людина, її мацає, розтирає, розводить руки, ноги, крутить шию. Якщо дитина це переносить нормально, то тоді цьому може бути місце. Якщо дитина плаче, кричить протягом сеансу масажу, якщо вона проявляє незадоволення, якщо після масажу порушується сон, дитина відмовляється від їжі, тривалий час спить, тому що вона є виснажена, то це точно не про здоров'я, не про розвиток. В цій ситуації точно масаж робити не варто. От тут прямо не варто. Якщо в цілому кажемо, що не потрібно, то ось в таких ситуаціях не варто. Ну і запам'ятовуємо, що масаж не може розвинути навики. Тому що навик розвивається, коли дитина сама щось робить. Коли ми викладаємо її на тверду поверхню, коли ми викладаємо її на живот, коли ми граємо з нею на твердій поверхні, ну, наприклад, на підлозі. От тоді у дитини розвивається навик. Якщо ми її будемо просто терти, розтирати, і дитина більшість часу буде лежати в шезлонгу-люльці, то вона точно не буде швидше перевертатись, не сяде швидше і не піде раніше інших дітей. Ну і замикає мій топ-5 маніпуляцій, які не варто робити з дітьми. Захід, який ну, вже такий, можна сказати, дуже історичний, але ще досі трапляється, ще досі про нього питають, тож не сказати про нього не можу. Купання в травах. Я умовно назвала купання в травах, тому що сюди хочу віднести купання в кип'яченій воді, купання в травах і купання в деяких хімічних речовинах, наприклад, в розчині марганцю. Знаєте, це така історія, коли марганець вже не продається безрецептурно. Коли перманганат магнію в аптеці можна купити лише по рецепту з мокрою печаткою. Але оскільки його потрібно дуже мало, то він передається із покоління в покоління від бабусі своїм онукам, ну тому що, щоб зробити цей розчин, бабуся буде розповідати, треба зробити слаборожевий розчин марганцовки, процідити там через кілька шарів марлі, купати в цьому розчині, там дійсно потрібно кілька кришталів. Отже, і марганцовка не продається, але запит, чи варто в ній купати, все одно залишається. Отже, ці всі засоби залишаємо як реліквію в минулому, і не використовуємо, тому що це є дуже небезпечно. Стосовно трав. Новонароджені дітки мають сухість шкіри. Чому? Тому що їх шкіра адаптована була жити у водному середовищі, коли дитина жила внутрішньоутробно. Коли малюк народжується, відбувається лущення шкіри, ну і, звичайно, воно супроводжується сухістю. Купання в травах в будь-яких
сприяє тому, що шкіра стає ще більш сухою. Дитині може бути дискомфортно в цих умовах. Тому не варто використовувати трави для купання малюка. Це ніяк не захищає шкіру, це ніяким чином не профілактує якісь захворювання шкіри, до яких дійсно новонароджені діти схильні. Це лише може призводити до дискомфорту у малюка. Крім того, може призводити до подразнень і алергічних реакцій на трави. Найчастіше в нашій зоні використовуються такі трави, як череда і ромашка. І це поєднання череди і ромашки, його навіть іноді можна почути запахом від дитини новонародженої, якщо дитину купають там вранці, а потім приводять до лікаря, приносять до лікаря, то цей запах мені і досі відомий. Отже, ми поговорили про 5 топ-маніпуляцій, які не варто робити з дитиною. Скажу чесно, їх набагато більше, але я обрала по запитам найбільш популярніші і найбільш об'ємні міфи. Є й інші, про те, як обробляти пупочну ранку зеленкою, про те, як капати в очі молоко і багато-багато інших. Про це не раз обговорювалось на нашому каналі, тому підписуйтесь, хто ще не має підписки, слідкуйте за новими випусками, ну і переглядайте ті, які вже є. Там багато корисної інформації.